вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Приємно вас знову бачити у нас на гостині вечірньої казки. Привіт, привіт, малята! Здоровенькі були малята. Мур-мяу! Віта, Віко, Юлю, а ви помітили, що день вже не такий довгий, як раніше був, а? Вже зовсім короткий день став, а? Що це сталося, а? Так, сонечко вже не так сильно припікає, ніч стає довше, а день коротше. Так, кицику. Але ти знаєш, чому це відбувається? Не знаю, а розкажи нам. Ну, насправді, друзі, із сонечком все добре. Воно не захворіло і нічого такого страшного з ним не сталося. Просто це відбувається зміна дня і ночі, в залежності від пори року. Ну, а як це вони міняються? Вони що, місцями міняються чи що, а? Ні, кицику, просто дивися, змінюються пори року. Весна, замінює літочко, за літочком приходить осінь, а за осінню – зима. Відповідно до цього змінюється і тривалість дня. День стає то довшим, а ніч коротшою, то навпаки. А сьогодні стосовно цього і дуже унікальний та особливий день. Так, он спробуй скільки світити, віддавати свою енергію. Сонечку треба відпочивати, звісно ж. А цікаво нам, а що ж сьогодні за день такий, га? Так. А сьогодні, друзі, день осіннього рівнодення. О, рівнодення. А що воно таке рівнодення, га? Мені теж дуже цікаво, Віко, що таке рівнодення? Це мабуть, рівний день, а? Правильно? Напевне, я теж так думаю. Не кривий, не горбатий, а рівний, рівнесенький. А він не кривий і не горбатий, кицику. Не сприймайте все так буквально. Коли день, тривалість дня дорівнює тривалості ночі, таке явище і називають рівноденням. А виникає воно два рази на рік – навесні та восени. Навесні – у березні, а восени – у вересні. А якщо день змінює ніч, то це виходить цілу добу ніч, а потім цілу добу день? О, виходить, що так. І треба спати цілий день, а потім гуляти цілу ніч. Правильно? Так, кицику, було б класно. Можливо, вам і добре було б, але насправді у нас такого не відбувається. Хоча явище таке існує. Наприклад, на Північному полюсі трапляються так звані полярні ночі, які тривають цілий день і навіть не один день поспіль. Ого, а як же тоді до школи ходити? Коли весь день ніч? А? Це ж спати потрібно весь день, а? Ну, там виникає ще особливе таке явище, яке дещо освітлює цю ніч – це північне сяйво. А також бувають і так звані білі ночі. Білі ночі? А чому саме білі? А не зелені чи червоні, наприклад? Так, оранжеві, сині, рожеві. Ну, друзі, їх називають так тому, що ці ночі видно майже як вдень. Так ніби сонечко сховалося за хмаринками. Ух ти, то можна гратися всю ніч, а? Так, кицику, можна. Бігати, стрибати, і ніхто тобі не скаже, йди лягай спадки. О, це так. Мені подобається. Але все одно і до полярної ночі, чи до білої ночі люди звикають і продовжують і навчатися, і працювати. Тому, кицику, це тобі нічим не допоможе. А я пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам переглянути і один чудовий мультик. Тож дивимось, друзі. Так, давайте вже скоріш дивитися. А где же моя метла? А, вот ты где, негодница. О, куда это ты собираешься? Ну, сегодня же в Альбургеву ночь. Все ведьмы соберутся на горе Блоксберг и будут там танцевать до утра. Да? Ну и что? А то, что я хочу танцевать вместе со всеми. Так, Ой, не прыгайся, не кувыркайся, слушайся хозяйку. О, нет, не подействует твоя мазь. Уж у тебя уполз, лягушка ускакала. Ай, так зайдет. Ой, смотри, попадешься. А, не попадусь. Thank you.
Давайте, можно на телефоне. Вот ваше страхолюдие, полюбуйтесь. Ребенок на празднике! Как ты осмелилась прискакать сюда сегодня? Разве ты не знаешь, что детям это строжайше запрещено? Да, но мне уже 127 лет. 127 лет? Да. Девчонка! Ну я уже все знаю. Вот ты какая! Ну ладно, если ты станешь хорошей ведьмой, ровно через год мы устроим тебе экзамен. Спасибо! Обещаю вам через год стать хорошей ведьмой. А, наконец-то проснулась. Я тебя предупреждал. Я ей отомщу. Да? Кому? Тетке! Ром-пумпель, кому? Это она во всем виновата. Она меня выдала. Представляешь, моя родная тетка. Правда, это нехорошо. Но ведь мстить. Я наколдую ей. Вместо носа свиной пятачок. Ослиные уши. Телячьи ноги. Козлиную бороду. И коровий хвост. Если ты хочешь стать хорошей ведьмой, надо учиться добру. Нет, не все. Надо каждый день делать что-нибудь хорошее. Да, а у меня метлы нет. Раздобудем. Добрый день. Что вам угодно? У вас метлы есть? Конечно. Веники, щетки, метлы и швабры. Есть и метелочки для смахивания пыли. Нет, спасибо. Мне нужно метлу. На палке или без? На палке. Палка как раз самая важная. И она не должна быть слишком короткой. Понятно. Вот такая подойдет? Длиннее, к сожалению, нет. Я думаю, подойдет. Я ее беру. Разрешите, я заверну ее, а то прутья торчат. Да нет, не стоит. Ну, как вам будет угодно. До свидания. А ви знаєте, ці мультики такі цікаві, і я постійно хочу їх дивитися. А мені це цікаво. А чи можна надивитися ці мультики, щоб потім більше ніколи не хотілося їх дивитися, а? Я не думаю, Кицику. Я скільки не дивлюся, мені все одно їх хочеться дивитись і дивитись. І я теж. Дивлюся і не можу ніяк надивитися. Все одно з'явиться той мультик, який ти ще не дивився. Кожного року виробляють ще новіші мультики. Правильно. Юля Кицику права. І ти ніколи не надивишся їх скільки, щоб ти більше не хотів цього робити. Адже от, наприклад, ти сметанку якщо їси, то ти ж її ніколи не наїдаєшся так, що тобі більше потім не хочеться. Все одно через деякий час
ти з радістю нею ласуєш. Так само і з мультиками. Скільки б ти їх не дивився, але з часом тобі схочеться ще якийсь переглянути. А я придумав, а якщо настане ніч і буде постійно ніч, то я постійно можу дивитися мультики і їсти сметанку. І ніхто мені не буде заважати, правильно? Ні, Кицику, так не можна, тому що якщо дивитися мультиків надто багато, то потім починають боліти оченята і навіть голова. Це правда. А ви знаєте що? А ми сьогодні говорили про рівнодення, а? Так. А мені здається, я зрозумів, що таке рівнодення. В добі ж 24 години, правильно? Так, Кицику. А якщо порівну, то це 12 годин ніч і 12 годин день, правильно? Так. Хе-хе, бачите, який я розумний, а? Ну, бач, і рахувати вмієш. Ага. Ти великий молодець. Тож, вітаю вас усіх з рівноденням. Мяу! Я думаю, наші малята також привітають і тебе, Кицику, з цим святом, що ти можеш половинку доби все-таки прогулятися і рівно стільки ж поспати. А спати я люблю. Чуєте? Наша скринька нам щось хоче сказати, а? Так, хоче. Можеш, Юлю? Давай відкриєш, поглянемо, що для нас підготувала скринька. Якби мед, та ще ложкою. О, Кицику, це точно для тебе, тому що ти хочеш все хороше і відразу. Якщо про мене, то треба сметанку ложкою, а не мед. Я сметанку люблю. Ну добре, мої хороші. Час уже нам і прощатися, на жаль. Пора відпочивати, вмиватися, чистити зубки і вкладатися у ліжечка малята. На добраніч вам, мої любі, найсолодших та найказковіших вам снів. На добраніч, малята! Хороших вам снів! Бувайте, малята!